Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Русли. Мене звати Павло. І сьогодні я вам розкажу про сучкоріз від італійської компанії Staffor. Сучкоріз під номером 701.80. Staffor – це італійська компанія, яка вже працює на ринку виготовлення ріжучого інструменту вже 45 років. Це традиційне сімейне виробництво італійське. Завод, який має повний цикл виробництва, тобто від леза, контрлеза, фурнітури і пластикових навіть елементів, не кажучи вже так само і про алюмінії, вони виготовляють повністю все самі. В 701 лінійці сучкорізів компанії Staffor є три сучкорізи. Відрізняються вони тим, що в них є різна довжина руків'я. Голова є такою самою, а довжина руків'я є різною. Тобто в даному випадку це є 80-та модель з довжиною сучкоріза 80 см. Також в нашій лінійці представлені ще сучкорізи точно такі самі, але коротші, під номером 60, який має 60 см завдовжки. І найдовший в цій лінійці є сучкоріз під номером 100, 701-100, який має довжину метр. 701 сучкоріз від Staffor належить до відних сучкорізів. При цьому цей сучкоріз від 700-ї лінійки відрізняється тим, що в нього є значно ширша голова, тобто більшого розміру голова з великим вигином леза і з великим вигином контрлеза. Це забезпечує досить великий втягуючий ефект і досить легку обрізку під час роботи цим сучкорізом порівняно з 700-тим. Разом з тим, цей сучкоріз має значно ширшу голову, відповідно, ним працювати в вузьких міжвузлях не так зручно, як 700-ї лінійкою. Такі сучкоріз з такою головою, власне, використовуються частіше за все, власне, в промислових садах, там, де можна легко підійти до гілки і її спокійно і обрізати. Якраз сучкоріз з довжиною 80 см – це, напевно, оптимальний сучкоріз для роботи в промисловому саді. Також є метровий сучкоріз, який часто використовується при роботі десь над головою, десь, якщо потрібно добратись вище до якоїсь гілки, яка знаходиться над головою. Ну, але метровий сучкоріз – це все ж таки занадто довгий і, як на мене, оптимальний варіант використання – це є сучкоріз з довжиною десь в районі 80 см. Для того, щоб обрізати гілки над головою, є інші трошки пристрої, інші сучкорізи або секатори, тобто є секатори з подовженням, які дозволяють виконати обрізку над головою, або сучкорізи на штангах, які так само дозволяють правильно виконувати обрізку над головою. І найважливіше, що це робити набагато комфортніше, ніж просто довгим сучкорізом. Якщо ж ми говоримо про те, що потрібно обрізати грубу гілку, і власне для чого використовується сучкоріз, то для обрізки там гілки розміром 35-40 мм, для яких власне використовується такого типу сучкорізи, довжини 80 см є цілком достатньо. Довжина леза цього сучкорізу 80 мм, при цьому діаметр розкриття в нього десь в районі 55-60 см, а рекомендований діаметр обрізки, рекомендований виробником діаметр обрізки гілки 40 мм. Звичайно, в залежності від того, якої щільності є деревина, можна пробувати і можна обрізати і більшого діаметру гілку, тобто і 45, і 50 мм, все залежить від щільності тої гілки. Довжина цього сучкорізу 80 см, а вага 1230 грам. Лезо і контрлезо сучкорізу виконані з вискоглицевої сталі, яка є загартована за фірмовою технологією від Staffor. Як я зазначив, Staffor є компанія, яка виготовляє повністю все в повному циклі. І відповідно, працюючи на ринку, вони розробили власне свої типові так само підходи до гартування елементів. Загартована вона таким чином, що з одного боку вона зберігає високу в'язкість і пластичність, а з іншого боку характерна високою твердістю і зносостійкістю. Більша частина лез, контрлез, а також у тих елементів металевих, які запресовані в руків'я, є вкриті спеціальним покриттям, яке захищає від корозії ці елементи. Контрлезо має спеціальну фрезеровку, тобто сходинку таку, яка збирає бруд сік з леза, тобто і запобігає заклинюванню сучкоріза під час роботи. Осьовий гвинт характерний, як і усі інші сучкорізи Staffor, характерний наявністю регулювальної пластини, тобто пластина, яка дозволяє
легко відрегулювати рівень затяжки осьового вузла і настроїти правильну роботу сучкоріза. Лезо і контрлезо кріпляться до руків'я на двох гвинтах, два гвинти, дві гайки, елементарно розкручуються, заміняються. На руків'ї стоять два великих амортизатори, які добре амортизують під час роботи. Саме ж руків'я виконано з алюмінію. Це така специфічного профілю алюмінієва трубка, яка спресована з двох сторін і відповідно має два великих ребра жорсткості в площині роботи самого сучкоріза. А з профілю острцевого вона є досить вузька. В цю трубку впресовані на двох алюмінієвих пластинах впресовані металеві тримачі леза-контрлеза. Це виконується на станках і цей вузол є дуже міцним, тобто він не розбивається під час роботи. На кінці руків'я ми бачимо дві наплавки з пластику. Пластик є шершавий, цупкий, не виковзує, навіть в мокрій руці він буде добре триматися. Профіль тут такий бочкоподібний, на кінцівці є розширення, відповідно не буде вислизати з руки. Цю ручку дуже комфортно утримувати в руці, при тому, що незалежно від положення руки, ми спокійно утримуємо його, тобто воно є оптимальної форми для того, щоб утримувати в руці і виконувати роботу. Придбати сучкорізи Staffor, а також усі необхідні змінні елементи до них, при потребі виконати сервісне обслуговування, ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка входить в групу компанії Клуб Рослин. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!